Те, що Бог зараз робить через християнські табори в Україні, перевищує всі очікування. Християнський табір є гарним інструментом для церков в тому, щоб встановити зв'язок з наступним поколінням молоді та для того, щоб виховувати нових лідерів. І сьогодні понад 500 табірних служителів зібралися на цій конференції для того, щоб отримати натхнення, для того, щоб підготуватися до сезону літа 2023 року, щоб бути корисними в своїх таборах. Хочеться з вами трошки познайомитися. Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Закарпатська області. Поки так. Привіт, мене звати Даша. Віталік. Ольга. Юля. Павло. Мене звати Оксана. Дарина. Руслан. В навчальній програмі ми зараз дуже багато говоримо про психологічну безпеку під час війни при проведенні таборів. Християнські табори в Україні стали місцем для внутрішньопереміщених осіб, місцем притулку, захисту та прояву любові Божої. Я зрозуміла деяких підлітків, чому їхнє бачення того, що ми бачимо нормальним, трошечки інше. Цікаво те, що було, як працювати в умовах війни з дітьми, з їхньою психологією. Було нам важливо, як і наставникам, правильно знайти підхід до цих дітей. Цікаво було дуже слухати, як тримати дисципліну в класі. Це така цікава тема, особливо з підлітками. Так як моя підліткова група, то мені це дуже потрібно. Головною метою нашого навчання є донести до підлітків Божу любов, щоб дитина змогла прийняти Ісуса Христа як свого Господа і прийти до церкви. Напевно, найперше я спробую застосувати на своїй молодшій сестрі, бо вона підліток, і спробую з нею налагодити кращий контакт, ніж він був до цього. Більш допомогти оцим дітям-біженцям і щоб в них, як кажуть, знову виросла довіра до цього світу. Ми хочемо засвідчити, що Бог потужно працює через християнські табори в Україні.